Демобілізовані з зони АТО військовослужбовці з Дніпродзержинська вкотре зібралися, аби заявити про свої права. У місті таких майже 300. Більшість вже має на руках посвідчення учасника бойових дій. Здавалося б, доводити вже нема чого, але проблеми лишилися, і їх багато. Є пункти соціальної програми, тобто положення, яке нам виділяє государство. Ми не просимо нічого лишнього. Але все, що прописано на законі, нічого не робиться повністю. Тому ми хочемо піти, заявити о собі, без ніякого політичного окрасу, без ніякої партії. Ми йдемо тільки по флагам України. Резолюцію, де перелічили свої законні права та вимагають від міської влади уваги до пам'яті загиблих воїнів, передали голові міста на черговій сесії. Хлопці мають до своїх обранців і інші питання. От пан Юрій зараз демобілізований, але збирається їхати воювати далі вже добровольцем. Зараз на відпочинку, тож він упевнено може сказати. Поки ми були на Востокі, так, тут, в нашому місті, нічого не відбувалося. Конкретно, що в кращому якісь перемени. Проблемы есть, прежде всего, это коммунальное хозяйство, повышение цен везде идет, это присутствие. Заработки очень низкие, покупательская способность людей очень-очень низкая. Всього не перечислять. Та все ж таки основну увагу хлопці, які об'єдналися в організацію «Патріот-2015», привертають до прав воїнів АТО та родин загиблих. Пан Сафронов, у свою чергу, запевняє, більшість пунктів із резолюції виконують. Прийняте рішення по, так сказати, надані пільг, по виплаті житлово-комунальних послуг. На 50% скорочені всі плати за послуги. Це за газ, воду, електричество. Ми повністю взяли на себе страшну подію – це похорон наших бійців. Стовідсотково ми хоронимо за рахунок наших або підприємств, або нашої місцевої влади. Ми виплачуємо кожному родині, кожного загиблого, 100 тисяч виплачуємо. Кожній родині загиблого. Ми сьогодні запланували вийти вже 22 учасника. Та на все це у активістів свої зауваження. Знижки на комунальні послуги можна отримати лише з пакетом документів. Для цього потрібно щонайменш повернутися на ротацію та приїхати додому. Перебуваючи на передовій, документи відповідним структурам передавати складно. На 280 учасників АТО земельних ділянок виділили лише 20. Та й вони, за словами активістів, на схилі балки. Будувати там житло неможливо. І так майже з кожним пунктом. Активісти дали міській владі тиждень на виконання поданої ними резолюції. Попереджають, якщо не вийде вирішити ці питання законним шляхом, доведені до крайнощів, домагатимуться виконання своїх прав, хто як зможе. Алевтина Варава, Дмитро Большак, новини 9 каналу.